Северного курорта есть. Я до Гори Ельцина. Один в зале, так? Так. Ну, до одной дамы. Так. И больше ехать. Будет площадка такая, так? А за площадкой там ворота. А, и то арест майданчик, да? Да, он у нас арендует. А вы давно арендуете? Ну, год или то. Вот? Да. Арендует. Что, забрали сегодня машину? Где? В аэропорту? Да. Ну, что? Так сьогодні товари дзвонив знайомий, каже, там 30 машин забрали за сьогоднішній день. А? Що? Обурили. А що за день? Вроді би спокійно було. Майданчику в Борисполі. Як звичайний водій завів на арешт майданчик, дає, які орендують в гаражі автотранспорт. Насправді автомобілі не охороняються, можна зайти любому водію, домовився звичайним водієм. Прямо. Я зараз попробую відкрити ворота, вийти з воліт. Нікого з охорони немає, майданчик не охороняється. Добрий день, ребята. Це арест майданчик, так? Да? Так. Да. А чому він не охороняється? Чому він не охороняється? А я хто? А ви? Ви охоронець? Ну да. А чому я 20 хвилин хожу по арест майданчику? Ну я бачу, виходить. Ви ходите? Ну ви бачите? А якщо там щось повикручував? Ви хотіли, то ви вже не вийшли. Да? Тобто це нормально, що я там хожу? А чого там ходите? Ну, я являюсь журналістом. Це нормально? Я Папа Римський. Папа Римський? А у вас є якесь посвідчення Папа Римського? Конечно. А можна побачити? Завтра, напиши на дорогу. Тобто зараз не можна, да? Зрозуміло. Так, ну ладно. Алло.
Подъезжай, выезжай отсюда и поворачивай направо. Сразу же направо. Поехали. Оттуда и направо. Хорошо, сейчас, сейчас, секундочку. А, ребята, секундочку. У вас какие-то проблемы? Машины позабирали или что? Нет. Я на батьку привезти. А это батька, да? Да. А вы кто? Друзья мои. Друзья, да? Да. А, понятно. То есть вы оставили без охраны арест-майданчик, автостоянка Дубово Горького 42. Тобто це нормально, да? Що можна зайти любому водію, громадянину, на арешт-майданчик. Який водій зайде? Ну от я зайшов. Я зайшов з іншої сторони. Це нормально? Арешт-майданчик, правильно? Так. Да. Правильно. Місто? Кого міста? Якого це міста арешт-майданчик? Борисполь. Борисполь, так? Да? Підпорядковуватись Борисполю. Кому? Бориспольському ДАІ. Ми нікого не підпорядковуємо, у нас частна. Частна. Частний арешт-майданчик. Да. От це правильно я зрозумів, це ваша адреса. Ну, да, юридична. Горько 42. Да? А можна телефон? От правильно телефон. Це чий телефон? Це мій телефон. Ваш телефон? Тобто це ваш телефон? Да? Зрозуміло. Це не робочий телефон. Ага, робочий телефон. Тобто телефон тільки ваш робочий охоронця? Да. Ви охоронець і телефон, який знаходиться тут, охоронця? Да. А можна керівництво телефон? Я не маю права давати телефон. Тобто телефон знаходиться тільки керівництва, а ваш телефон власний, а керівництва телефону немає. Я правильно зрозумів? Є, але я не маю права нікому дати. Чому? Тому що не маю права. Не маєте права? Так. Зрозуміло. Спеціальний майданчик для тимчасового зберігання транспортних засобів. От так от. 0265 родичів.